Сьогодні ми вивчимо нове слово «arm». «Arm» з англійською перекладається як «рука». Складемо речення з цим словом. Посередині руки є лікоть. There is an elbow in the middle of the arm. There is an elbow. Є лікоть. In the middle of the arm – посередині руки. Повторимо. There is an elbow in the middle of the arm. Наступне речення. В тілі людини є дві руки. There are two arms in a human body. There are two arms. Є дві руки in a human body в тілі людини. Скажімо разом. There are two arms in a human body. Наступне речення. Його рука була зламана. His arm was broken. His arm. Його рука was broken, була зламана. Скажімо разом. His arm was broken. Ще речення. У нього були великі руки. His arm were big. His arm. Його руки were big, були великі. Повторимо. His arms were big. Ще речення. Він зламав руку. He has broken his arm. He has broken. Він зламав his arm руку. Ще речення. Він не зламав руку. He has not broken his arm. He has not broken. Він не зламав his arm руку. Повторимо. He has not broken his arm. Запитання. Чи зламав він руку? Has he broken his arm? Has he broken? Чи зламав his arm руку? Я буду обережним з руками. I will be careful with my arms. I will be careful. Я буду обережний with my arms, з руками. Повторимо. I will be careful with my arms. Ще речення. Я не буду обережним з руками. I will not to be careful with my arms. I will not be careful. Я не буду обережним with my arms, з руками. I will not be careful with my arms. Запитання. Чи будеш ти обережним зі своїми руками? Will you be careful with your arms? Will you be careful? Чи будеш ти обережним with your arms зі своїми руками? Скажімо разом. Will you be careful with your arms? Наступне речення. Ти можеш скористатися своїми довгими руками. You may use your long arms. You may use. Ти можеш скористатися your long arms своїми довгими руками. Останнє речення. Ти маєш тренувати свою руку. You must train your arm. You must train. Ти маєш тренувати your arm, свою руку.